хто стоїв в компанії БСФ на сьогоднішній день по захисту моркви від бур'янів в нас зареєстрований стомп в дозі від 3 до 6 літрів одноразово до всходів, або так як працюють в Європі і працюють в основному більшість наших фермерів, це 4 літри до всходу і 2 літри вже по 4-5 листочках з додаванням туди прометріну. Знімаємо всі дводольні, деякі злакові. Нагадаю вам, що стомп, в нього є одна проблема, да? Це хрестоцвітні, які він пропускає, та сама свиріпа. Менше 5 літрів, якщо у вас є забур'яненість на полі свиріпи, менше 5 літрів він свиріпи просто не бере. Якщо є 5 літрів, до всходово внесли, питання знімається однозначно. По фуніцидах. Які хвороби вас найбільше турбують під час вирощування і зберігання також моркви? Хтось вирощує моркву? Порошні старосальні. Скеретині. Ну, основним фуніцидом, який знімає всі ті хвороби, які ви назвали, від, починаючи від борошнистої роси, той самий альтернарії, сіра. Це в нас є сіром на сьогоднішній день. Двойне застосування сігнума у фазу формування коренеплодів, коли у нас шийка ще відкрита, да? Коли ми ще можемо туди добитися. Ми при внесенні запобігаємо появленню нашої борошнистої роси альтернаріозу. І також вже при інтенсивне формування, коли закривається, да, змикаються рядки, коли ще можна попасти на шийку коренеплода. Тоді ми запобігаємо розповсюдженню як борошнистої роси, так і самої сірої гнилі під час зберігання і в період дозрівання коренеплода. Якщо рядки зімкнулися, яким чином туди попасти, це вже практично. Основна фаза, остання внесення, яка дає змогу вам отримати добрий врожай, який буде довго лежати в сховищах і не портитися, да? Це вже коли ще шийка відкрита. Внесення сігнума в 1,5 літри в останні, друга обробка. При використанні робочої рідини в нормі 500-600 літрів, коли інжекторними форсунками, коли можемо попасти, тому що 300 літрів попадає тільки, ну, максимум на ботву, да? На наше листя, а на кореневу шийку не попадає. Відповідно, що проти борошнистої роси ми справилися, да? А сіра гниль, перед зберіганням коренеплод у нас не захищений. Тому 600-500 літрів інжекторними форсунками, 1,5 літра сігнума, ви вирішаєте всі питання, які у вас. Це контактний додаток? Це системний фуніцид. Тобто через листя він не проникає в рослину? Він проникає в рослину, але препарати не рухаються зверху вниз. Препарати йдуть завжди знизу вверх. По крайній мірі, в складі цього препарату немає тої черевщини, яка повинна рухатися від листя до кореневиця. Вона повинна попасти на корене. Якщо вона не попадає, відповідно, не захищає ту поверхню. До складу входить перекластрабін, за допомогою якого ми не даємо вам можливості розповсюдити грибам. Він знаходиться в міжклітинному стані і ніякий гриб відповідно в клітину вже попасти рослини не може. Хоч то листя, хоч то сам корінний плід. І по захисту від шкідників, те, що у нас є зареєстровано, це всім добре відомо, B58 новий і Фастак. В дозі від літр до півтора, верніше, від 0,5 до літри зареєстровано B58 і Фастака, як ви бачите, 100-150 грам. Можна або окремо, в залежності від шкідника, який заходить, або в суміші. Ну і є також препарат Номолт для гризущих, для препарат, який діє на утворення хітину на той самий личинки шкідників. Підгризаючих совок він не дає її рости, вона хіти не міняє, відповідно вона гине. Так що одне внесення, якщо навіть номол був нанесений на рослину і потім відклалися яйця на ту поверхню, я вже нічого не вилоплюю, хіти не утворюється, нічого звідти не виходить. Так що, які у вас питання ще по захисту? Які ще проблеми є,
чим ми можемо допомогти відповідно компанії вас. Питань нема, тоді, будь ласка, далі по гібридах. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.